Олена Різник показує одну із суконь епохи барокко. Розповідає, її пошила недавно. Це костюм панни Синявської. Можливо, він так, панна Синявська не мала такого костюма, але я її так побачила. І він пошитий з дуже багатьох. Тут були спідниці, була окремо, в окремому костюмі. Я вже так дочіпляла, фантазувала. Не завжди їх фантазую, деколи заходжу в інтернет і шукаю зразки, як вони приблизно виглядали, ці костюми. От. І, ну, не знаю, ну, я не знаю, чи я тиждень його шила. Він шився легко. Тканину для костюмів часто шукає на секонд-хендах, каже Олена Різник. Також замовляє з інтернет-магазинів, а деякі тканини їй дарують. Звичайно, хотіло б це і оксамит, і парчу, і оті шовки, це багатство, то та розкіш, яка була в середні віки. Але, на жаль, такого матеріалу зараз і знайти дуже тяжко. І якщо навіть він десь і трапляється, то не в такому об'ємі. Плаття великі, на плаття треба багато матерії. Ну, деколи 7 плать треба попороти, щоб зробити одне плаття. А це плаття мисткиня шила декілька років. Каже, не могла підібрати тканину. Шилося плаття під шапку. Шапку 10 років тому мені подарувала коліжанка. Вона теж живе в Лондоні, вона мені прислала ту шляпку. І я під неї не могла ніяк придумати плаття. І так воно якось збиралося частинками. Все-таки верх знайшовся, тоді низ трошки знайшовся, тоді та. І якось в один момент зійшлися всі деталі докупи. Ескізи костюмів, які створює Олена Різник, не малює. Відкрию секрет. Мені приходить ідея, коли я ліплю вареники в неділю. Я сижу, ліплю вареники. Я не пам'ятаю, коли я їх наліпляю, бо я в той час собі костюм складаю в голові. Що я візьму, куди я дочіплю, де я поставлю, що, як воно буде. Просто приходить натхнення, приходить якийсь такий момент, коли ці всі деталі щіпляються докупи самі собою. Я тільки їм допомагаю. Олена Різник каже, шити навчилася сама, коли довелося створювати костюми для учасників театру «Взори», яким керує. У мене діти і баба були кравці. Вони шили все. Моя бабця, коли їх вивезли з Польщі, вони приїхали жити сюди, в Саранчуки, то вона приїхала в платті. І всі думали, що приїхали пани, бо тут в сукенках не ходили. І вона місцевим панянкам почала шити оці сукенки. І я засинала під стукіт машинки, і я бачила, як шить, і костюми в школі були наші найкращі з сестрою, бо нам бабця шила. Але мене не тягнуло ніколи до машинки. Як мене дідусь навіть і кликав, і казав, ходи, я тобі покажу ніжна машинка, Зінгер у нас була німецька машинка. Він голку знімає, він мене казав, ти ніколи шити не будеш, ти поняття до того не маєш. Та ні, я й не шила. Але коли прийшлось мені одягати дітей в театрі, я бачу, що нема що одягнути, якщо не зайнятися шитвом. Окрім учасників театру «Взори», костюми на фестивалі та концерти одягає й сама мисткиня. А окремі з них показує на виставках. Зокрема, цього року представила сукні в стилі барокко. Тут дуже маленька частинка костюмів. Костюмів є дуже багато. І особливо теми барокко. Чому? Тому що в нас є Бережанський замок, який фактично засновувався в часи барокко. Потім він негодова історія. І з цим замком дуже пов'язана робота театру. У нас там були фестивалі, дітей багато в театрі. Доношувати костюми не всі хочуть за кимось, кожен хоче свій костюм мати. А є з чого шити, є бажання шити, ну то чого ж не шити. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.